Ну що, друзі, сьогодні у нас є знов нагода надертися пивом із Молдови. Дякую добрим людям, які прислали отакий чудовий набор пива з Молдови, який ми сьогодні і скуштуємо. Одразу скажу, що оце это ФС, турецька компанія, філіал в Молдові. ФС, це крафтова лінійка Кварталс, теж ФС, австрійська молдовська броварня Кёллерхольц, Бере Унітанк, теж частна крафтова компанія. Ну, а це зальотна бутилочка з Румунії, з самого Бухаресту, з філіалу компанії Heineken. Почнемо з першого. Це Кишинеу Блонда. Я так розумію, що це кишиневське світле пиво. Це ФС Молдова, філіал броварні Туреччини. Знаходиться в Кишиневі. Це світле пиво з повним автентичним смаком, вироблене з унікальною технологією пивоваріння Мерлін. Щось перше чую. Яка також називається повільним кипінням. Що? Повільне кипіння? Яка забезпечує збереження природних властивостей солода, рівномірно розподіляючи їх у смаку, гідному називатися справжнім пивом. Оце так. Не чув. Ну, це таке. Я багато чого не чув. Ну, наскільки я знаю, повільне кипіння чи недостаток випаровування залишає дуже багато діметилсульфіду в ароматі вареної кукурудзи, капусти та інше. Так, ну, колір дуже красивий, такий золотистий. Так, тримай, оператор. Ну, у них фільтрація, ясна річ. Ну, повільне кипіння такі, не знаю, як воно там зберігає властивості солоду. Ну, дуже багато кукурузки залишає. По технології кипітіння, випаровування під час варки пива повинно бути в межах від 4 до 6%. Якщо менше, то буде залишатися дуже багато ДМС, діметилсульфіду, тобто таких сернистих ароматів, які нагадують попкорн, чи варену кукурузу, чи варену капусту, щось таке. Ну ось. Варена кукурузка так і є. З технологією Мерлін. Ну, що є, то є. Рівне таке пивко без особливого смаку, з чудовим ароматом. Ну, хоча б спиртякою не тхне, вже хорошо. Чи тхне? Що, трохи є. Трохи і спиртяки є. Трохи є спиртяки. І вареної кукурузки. Ну, такий звичайний мас-маркет в Україні. Дуже повно такого пива. Так що нічим не здивували. Ну, я вважаю, така
Двоечка чисто є. В тапки, так. Да. Наступне теж ФС. Ну, ФС-ФС, як він без прикриття, скажімо так. 100% мальт. Чудово. Це пілс. Ну, пшикає чудово. Така пробочка. 100% пілс. Середня оцінка в тапці 3. Ми не поспішаємо, щоб варити ФС з нашою унікальною середземноморською технікою повільного зварювання. І це повільне зварювання. Так, відчуваю, що буде теж щось подібне. Додаючи ще один момент відпочинку в наш процес пивоварення. Створення більш гладкого пива зі свіжаючим смаком і нашим фірмовим хрустким смаком. Не знаю, що там зі смаком. Це ще більше кукурузки насипали. Ще більше. Ну щось середня оцінка 3, трохи більше за попередню, за попереднє пиво. Може з-за того, що смак трохи пом'якше, нема той гіркоти в кишенево блонд, там трохи гірчіше було. А це таке, хмілю майже нема, мінімум-мінімум. Багато кукурузки, багато капустки. Ну оцих природних властивостей солоду, який забезпечує повільна технологія варіння, ну не повинно бути в пиві. Так що трохи не то. Моя оцінка теж 2. Мас-маркет, як він має бути. Знов ФС, но сподіваюся, що крафтова лінійка буде трохи гарнішою. Так, що у нас? Це крафтова лінійка броварні ФС, Молдова, Bohemian Pils. Bohemian Pils. Ну, добре. Без того чудового опису з повільного випаровування і варіння. Коротше, не знаю. Ось так. Ось так буде. Так, тримай оператор. Тримаю я. Теж чудовий кольор. Золотий такий. Прозорий. Та що ж таке? Що ж таке? Тут ще й мед. А мед з кукурузкою це вже два дефекти. Тобто тут ДМС, диметилсульфід, і діацетил. Тобто тут крафтова лінійка отличилась дуже чудово. Худший бік. Honey corn. Жесть. Я вибачаюсь перед тією чудовою людиною, яка прислала нам на дегустацію ці зразки пива. Ну я це пити не буду, бо трохи хвилююся за свою печінку. В тапці оцінка середня 3,16. Ну це дуже велика оцінка за таке пиво. Не знаю, може воно іноді краще виробляється. Ну я ставлю півтора.
1,5. Куча побочок, пити не можна. Ну, отаке, отака видалася крафтова лінійка, яка гірша за звичайну. Ну, я вам скажу, що в тапці 2,62 середня оцінка оцього веденського лагера. Так що я, ну, не чекаю від нього нічого. Тримайте. Ніякої різниці нема перед, ну, з попереднім пивом. Може, трохи колір темніший. Трохи темніший колір. Так, ну, де та пляшка? Ну, я скажу, що, ну, нічим не відрізняються. Практично одне і те ж. Трохи по кольору темніше. Ну, може, навіть і ДМС потужніший такий. Та і смаку. І масляце таке. Трохи навіть прогоркло якесь масло. Діацетил аж стиняє. Ні. А вихлоп такий. Дякую. Я печінку свою берегу. Так що пити ми його не будемо. Нам достатньо візуальної і, скажімо так, ароматичної складової цього пива. І так, друзі, в мене дуже велика надія на цю броварню. Це вже, ну, я так гадаю, що це така не дуже велика броварня, австрійсько-молдовська компанія Кьолер-Хольц, заснована в 1997 році, варять тільки на німецькому солоді Вайерман. Так що, ну, це нічого не каже, можна і з Вайермана зварити таке собі пиво. Дуже сподіваюся, що вони не використовують технологію повільного кипіння, бо вже немає сечі терпіти ці борошна. Так. Колір. Так, це віденський лагер. Ну от навіть сравнити попередніх віденський лагер і цей. Оцей дійсно вже якби в ту цвітову кольорову гамму входить. О! Пиво. Це пиво. Боже, як приємно. Як приємно нюхати справжній чистий аромат пива. Чисто пиво. Чисте пиво. Середня оцінка 3,17. А 3,17. Ну, скажу, десь так і є. 3,75 я десь поставлю. Вже не пробую. Бо ароматика трохи може. Чи у мене залишилось від тієї медом трохи.
Ну, веденський, може, і метком віддавати, бо веденський солод трохи дає меду. Ну, дякую, що нема кукурудзи, нема ДМСу. Чистий солодово. Ну, хмелю так трохи зовсім. Гірчинка присутня. Добре питьове пиво. Дуже рекомендую, хто бажає в Молдові попити пива без побочних продуктів бродіння та варіння. Може сміло купляти Келлер Хольц і насолоджуватись хорошим, таким добрим, стандартним пивом. Боже, я попив пива. Так, наступний зразок чудової броварі Келлер Хольц. Кельш. Це чудове пиво Кельш. Є освіжаючим і бездоганно прозорим, зазвичай з дуже тонким фруктовим і хмельовим смаком. Так, ну спробуємо. Це технологія брадіння. В нього має бути така, да, подвійна елєва лагерна. Тобто воно починає бродити при елєвих температурах, а потім опускається до лагерних температур і бродить вже на лагерних температурах. Історично стіль виник на заході Німеччини в місті Кьольн на початку 20-го століття. Солодовий, квітковий такий. Трохи фруктиків є. Друзі, Келлер Хольц. Мої рекомендації к споживанню. Дуже добре пиво. Побочок нема. Ароматика чудова. Мені подобається. Середня оцінка в тапку 3,56. Ну, я даже четвірку поставлю. От в сьогоднішній дегустації це чудове пиво. Не шкода і четвірки. Ще одно пиво з часної броварні. Це броварня називається Бере Унітанк з міста Кагул, або Кагул, що на кордоні з Румунією. Ця компанія займалася спочатку, наскільки мені пише Google, продажами води, а потім розробила, ну, як би, стала виробляти пиво. Ага, трохи шапочка є. Ну, це добре. Так, пиво Бере Блонд, тобто світле пиво, Орасул Верчі. Не мій оператор підказує, що це з румунського перекладається як старе місто. От таке. Тримай, оператор. Такий чудовий колір, пиво фільтроване, пастеризоване. Так. Хлопці, навіщо? Ну навіщо так? Ну це ФС.
ЕФС. Навіщо було починати виробляти пиво, якщо воно не відрізняється від ЕФСу зовсім? Кукуруза. ДМС є, діацетил є, тобто в них проблеми на етапі варіння і на етапі бродіння. Так що спиртяки. Ще спиртяки. 4,7 не повинно взагалі відчуватись спирту. Воно відчувається. Варена, кукурудза відчувається. Медове такі, сливочні, вершкові ноти відчуваються. Тобто, дуже багато побочок. Я сподівався, що ця маленька компанія буде робити добре пиво. Вибачаюсь за різкий тон. Ні. Тільки Кьолер Хольц, що я змог випити з цієї дегустації. Може, Ньюмаркт від Хейнекен буде чистим. Яка оцінка у цього пива? Оцінка у цього пива 2,62 середня оцінка. Так, півтора від мене. Дуже багато побочок пити не буду. Остання пляшка у нас Ньюмаркт від Хайнікен. Зальотна пляшка з Румунії, з самого Бухаресту. Сподівань ніяких не очікую. Таке. В принципі, Хайнікен мені раніше дуже подобався літом. Дуже таке просте, рівне пиво для літа, без побочок, без якихось там якостей в смаку, в ароматі. Рівне, чисте пиво, це вже добре. Так що, в нього оцінка в тапці, так, тримає оператор. 2,62. І що про нього пишуть? Сильний смак і специфічний аромат пива Ньюмаркт надають сорти хмелю, які у великій кількості використовуються в процесі виробництва. Результатом є насичене ароматне пиво з інтенсивним смаком, доступне на будь-який випадок в форматах. Маркетологи ще не того напишуть. Чую. Кукурудза. Фу. Мас-маркет. Даже він не... В основному це пиво мас-маркет. Єдине, що можна пити, це Кьолер Хольц.
невелика броварня австрійська, молдовська. Ось дуже шкода, що мені не потрапило пиво Рокскор. Є така молода броварня молдовська, чудова броварня. Кажуть, що пиво дуже добре, крафтове. Обладнання у них таке сучасне і таке дуже знаються на крафтовому пиві, ну, взагалі на пиві. Так що, ну, не було і не було, нічого сказати не можу. Вот така у нас сьогодні грустна дегустація була. Пиво випили зовсім трохи. Ну, то, що є, то є. Раджу всім броварням звертати увагу на якість напою, бо це все ж таки найголовне, а не ці етикетки і яскраві упаковки. Це таке вторинне. Головне — душа. Так, головне — душа пива.